У нас не є присутні і народні депутати, і керівники структурних підрозділів, і великих підприємств, які на Полтавщині займаються в тому числі інвестиційною діяльністю щодо розробки надр тощо. Ми розуміємо, що Полтавщина у нас це один із ключових напрямків роботи і поряд із агросферою, із нашою, тобто промисловістю, ми кажемо про видобуток, в тому числі корисних, тобто копалин і розробки наших надр. А ми розуміємо, що 2020 рік був непростим для нас, як і для всієї країни і для всього світу, можна сказати. Але все одно ті темпи, які ми економічні запланували щодо цієї сфери, я дякую вам, представникам бізнесу, що вони були витримані, і ті темпи щодо видобутку, вони у нас відповідно збереглися.